стали змінуваним Миколаївщиною, ми продовжуємо. Миколаївська обласна рада підписала меморандум про співпрацю з турецькою інвестиційною компанією. Відтак, іноземці готові вкладати кошти у розвиток Миколаївського аеропорту. За умовами меморандуму Миколаївська обласна рада у межах своїх повноважень розпочинає співпрацю з турецькою інвестиційною компанією. Відповідно до вимог чинного законодавства України, інвестори зобов'язуються суттєво поліпшити роботу комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Миколаїв». Дуже важливий захід для нашого Миколаївського регіону, тому що за доволі короткий період нашого перебування в депутатському корпусі на протязі 3 місяців сьогодні ми вже укладаємо меморандум про співпрацю. Протягом 2 місяців турецькі інвестори мають погасити заборгованість працівникам аеропорту. В подальшому головне завдання – відновити авіасполучення. Миколаїв – це важливе місто на півдні України, і ми плануємо вже найближчим часом розвивати повітряну інфраструктуру. Для них большой интерес представляет Николаев в связи с тем, что у нас особенно есть возможности грузоподъемности нашей взлетно-посадочной полосы, а также особые возможности, хорошие, положительные по климату. Меморандум про співпрацю між Миколаївською обласною радою та турецькими інвесторами розрахований на 3 роки. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.